Вітаю на годиннику 13:00. Ви дивитесь інформаційний випуск. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. Сьогодні на Хмельниччині перебуває з робочим візитом президент України Володимир Зеленський. В області глава держави буде 3 та 4 червня і планує відвідати об'єкти проекту великого будівництва. Серед них, зокрема, дитячий садочок у селі Давидківці Хмельницького району та відрізок дороги М-12 неподалік Хмельницького литовища. Про це Суспільному повідомила начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова. Відомо, що Володимир Зеленський сьогодні прогуляється у центрі Хмельницького, а завтра прямуватиме до Кам'янець-Подільського. У Давидківцях працює наша знімальна група. Що там зараз відбувається, розповість моя колега Анастасія Збродова. В центрі села Давидківці Хмельницького району зібралось близько 250 жителів села. Про це сказала жителька села Галина Антонюк. За її словами, зібралися для того, аби побачити президента України Володимира Зеленського та поставити йому запитання особисто. На її думку, основна проблема села – це в тому, що немає будинку культури. Каже, у неї є двоє онуків, яким доводиться їздити в обласний центр, який знаходиться за 14 кілометрів, аби відвідати розважальні гуртки. Крім того, на місці працюють правоохоронці, які слідкують за дотриманням карантинних вимог та правил дорожнього руху. Проте, як бачите, позаду нас не усі знаходяться в масках та немає необхідної відстані. Президента Володимира Зеленського ще усі чекають. Були такі жителі, які казали, що чекали з 10 ранку, і ще його немає. Станом на 13:00 ще усі чекають президента. Всі зібралися на одну сторону, так і попросили правоохоронців. Студія. Дякую, Анастасія. Це була наша колега Анастасія Збродова. Нагадаю, що велике будівництво – це президентська програма, в рамках якої завершують спорудження довгобудів, зокрема освітньої та соціальної сфери у регіонах України. Проект стартував у березні 2020 року. В його рамках область отримує на завершення спорудження довгобудів 131 мільйон 800 тисяч гривень. Серед них 11 об'єктів, 6 шкіл, 1 дитячий садок та 3 стадіони. За добу на Хмельниччині зафіксовано 23 нових випадки на COVID-19. Найбільше нових випадків зафіксовано у місті Кам'янець-Подільському та Староконстянтинові. Це останні офіційні дані про рівень захворюваності на цю годину. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, станом на 12:30 в області офіційно зареєстрованих 482 нових випадки на COVID-19. З них 257 осіб одужало. Від початку пандемії маємо 11 летальних випадків. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 459 випадків на COVID-19. Розносити гарячу їжу в домівки хворих та самотніх вирішили волонтери Кам'янця-Подільського, які до карантину готували страви та влаштовували нужденним обіди. Волонтерка Вероніка Терехівська розповідає, готують їжу раз на тиждень для 30 осіб. Розносять в оселі, а порожні банки і кришки дезінфікують. Вероніка Терехівська займається волонтерством у вільні від роботи дні, як сьогодні. Я встаю там в 6 ранку. І готую до 12, воно вистигає, бо гаряче не заляєш. Вже приблизно в 2 часа ми починаємо розвозку. 30 порцій. Я би рада готувати більше, але я фізично не вспіваю сама це все зробити. Тим більше от такі кастрюлі, вони 30-літрові. У мене їх тільки 2. На обід показує Вероніка 2 страви. Ми стараємося, щоб і на перше, і на друге завжди було щось м'ясне. Основна маса продуктів – це ті, які дають люди. За її словами, до обіду з 2 страв додають хліб. Його протягом 5 місяців надає пекар-благодійник із Кам'янець-Подільського району. Щотижня 30-40 булок. Підприємці з ринку надають картоплю та овочі. Чимало є й кам'янчан, котрі перераховують кошти для харчування недужих і самотніх, каже волонтерка. Та додає, всі витрати фіксує, викладає на своїй сторінці в соцмережах та показує сьогоднішній чек. Докуповується в основному м'ясне, тому що саме м'ясне, воно найбільш таке дороге і нам його ніхто не дає. Вероніці допомагають інші волонтери, як Марія Бурбан, дружина голови Кам'янець-Подільського товариства «УТОС». Жінка каже, добре розуміє, як то бути незрячим, тому розносить їжу утосівцям.
мене чоловік інвалід зовсім сліпий. Він може яйця жарити, він може картошку. Було таке, що в мене не було, він навіть і борщ варив. Ну треба йому допомогти картошку вибрати. От в нього на роботі є такий чоловік, у кого жінка померла, він навіть не може дійсно яйця жарити. Крім незрячих та слабозорих, гарячі обіди від волонтерів безкоштовно отримують і самотні люди з інвалідністю, які, каже Вероніка, волонтерам довіряють та впускають до своїх осель під час карантину. Марія Бурбан розповідає, санітарних норм дотримуються. Рукавиці, маска, самообработка після кожної квартири, дезінфекціруємо руки і стараємося навіть і рукавиці міняти. Вони не бояться, вони просто хочуть їсти, тому що зараз проблема – голод. Перший гарячий обід Вероніка несе сьогодні 79-річній Мадлені. Жінка мешкає з хворим на ДЦП сином і каже, гарячі страви вони їдять нечасто. Я не можу сама підготувати, сама вже давно, я давно не можу підготувати сама їжу, навіть не можу холодильника відкрити. А рано маю тут, термос мені подарили, я термос маю тут випити чай, хоч він вже теплий. До волонтерів приєдналася 77-річна Віолета Назарчук. Жінка ходить, опираючись на ціпок, та іншим допомагає. Ну як мені може бути важко, як людям гірше, ніж мені? Є такі лежачі, що вони, ну ви бачили, є такі люди, що чекають. Крім їжі, волонтери розносять захисні маски. Тканину для них безкоштовно надала підприємиця, а кравчиня також безкоштовно пошила 400 тришарових масок. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це була остання інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.